Найстрашніше і одночасно найвеселіше свято цієї ночі. Вся нечисть завітає до нашого світу. Принаймні, так говорить легенда Геловіну. Україна не так давно теж доєдналася до святкування Дня мертвих. Гучні костюмовані вечірки, паради зомбі та інші цікаві та одночасно моторошні дійства. Але наші журналісти вирішили дізнатися, який стосунок має Геловін до України та як його святкують у світі. Розкаже про це Олександра Мельниченко. Жив собі колись в Ірландії коваль Джек. Пиякою був із кнарою. Однак якимось чином йому двічі вдалося обдурити самого диявола. Ну, принаймні так легенда каже. Джек вторгував собі кілька років життя. Але ж все-таки, коли прийшов його час, небеса не приймали Джека. І у пеклі його не чекали. Блукала його душа землею, поки не отримала дві розпечені вуглинки, які він помістив до гарбуза. І тепер, за легендою, отака гримаса захищає від нечисті. Тепер гарбуз з обличчям – найвідоміший символ Геловіну. Але почалося святкування Дня всіх святих трохи по-іншому. Так, День мертвих походить від старовинного кельтського свята жнив. Дату для Геловіну обрали саме з древнього свята Савин, яке відзначали 1 листопада. Це день вшанування предків і щось на кшталт Нового року. Кельти вважали, у цей день, окрім душ померлих предків, приходить і всіляка нечисть. Тому і почали маскуватися у різні костюми. Щоб умовні зомбі, упирі і чупакабри думали, що то, так би мовити, свої і не чіпали людей. А у 19 столітті свято емігрувало разом з ірландцями, шотландцями та англійцями до Нового світу – США. Цікаво, яке ж тоді відношення Геловін має до України? Здається, що ніякого. Свято почалося у кельтів, продовжилося у американців. А що тоді було у нас? Перше – це день закінчення сільськогосподарських робіт. Власне, це пов'язано зі зміною року, пори року. Друге – це пов'язано з померлими. І, відповідно, це також пов'язано з врожаєм, і ну, це те, що пов'язано з такими святами збору врожаю. Тут більше схоже на це свято Хеллоуіна, те, що, наприклад, було на святого Андрія в українській традиції. Так? Коли та сама карнавал, коли відбуваються вечорниці, відбуваються гадання. Також Геловін часто порівнюють зі святом Маланки, або ж по-іншому – Щедрий вечір. Сталося так через схожі масові перевдягання і, знову ж таки, прив'язку до переходу з осінньо-зимового до зимово-весняного сезону. Щоправда, дотримуються в Україні таких традицій все менше. Українська культура, вона дуже сильно постраждала в 20 столітті, тому що всі традиційні ці пов'язані з релігією штуки дуже серйозно були репресовані за радянських часів. Тому ми прийшли в незалежність із певними рудиментами традиційних святкувань і із порожнечею в смислових матрицях. Тобто люди пам'ятали, що колись щось святкували, але не було живої передачі, ну хіба що в селах, може була, в містах все це було зруйновано. Виходить, у багатьох країн у культурі був свій Геловін, і десь він навіть залишився. До прикладу, День мертвих у Мексиці теж є одним з братів Геловіну. Святкується на початку листопада, тоді на вулиці виходять сотні умовних мертвеців. У Мексиці День мертвих – велике свято, адже вони вірять, що смерть – це лише продовження життя у іншому світі. У цей день черепи та скелети усюди, а головним символом вважають Калаверу Катріну – жінку з розмальованим обличчям у вигляді черепа. І, звичайно, День мертвих – це великий карнавал з різноманіттям яскравих костюмів. До речі, про костюми. Сьогодні сучасний Геловін не уявити без костюмованих вечірок. Одягаються всі по-різному. А на вибір образу часто впливають саме кіноновинки. І ось самі згадайте, після виходу другої частини фільму «Воно» на вечірках усі були клоунами-пеннівайзами. А коли відбулася прем'єра «Загону самогубців», всюди Джокери та Харлі Квін. Нині таким натхненником став серіал «Гра в кальмара». Різко почали зростати продажі зелених спортивних костюмів, які носили гравці, червоних комбінезонів на глядачів та вбрання великої ляльки з гри «Червоне світло, зелене світло». Однак у школах деяких міст Європи та Америки такі костюми вже заборонили. Причиною стали жорстокі сцени насилля у серіалі. Однак і без цього варіантів для геловінського вбрання залишається безліч. Да, є некоторі тренди, допустим, як «Гра в кальмара», там, допустим, бумажний дом, то есть, ну, как бы,
есть какие-то такие моменты. Веном тот же, марвеловские все фильмы. Это может быть и Супермен, и Спайдермен, и Бэтмен, и Джокер. Джокер вообще, в принципе, один из самых таких классических вариантов персонажей. Пік продажу геловінських костюмів припадає на кінець жовтня, прямо перед святом. Скласти собі непоганий образ можна приблизно від 500 до 3-4 тисяч гривень за повноцінний костюм. Однак лук можна створити і зі своїх речей, а потім доповнити цікавими аксесуарами. Люди покупают на самом деле практически все. То есть здесь не обязательно даже тематика Хэллоуина, демоны, вампиры и тому подобное. Здесь и исторические костюмы, и ковбои, и ретро-тематика, то есть пираты это естественно. Ось що цікаво. Символ Геловіну, отака голова пияки Джека з гарбузом, може не тільки захищати від нечисті, а й приваблювати потенційних клієнтів для бізнесу. Тож те, що Геловін – це не тільки День всіх святих, а й тиждень знижок в магазинах, вже давно звичайна справа. Зрозуміти, що незабаром Геловін стає легко, адже напередодні свята у кожному місті країни магазини та ресторани починають облаштовувати фотозони, розкладати гарбузи у вітринах та робити геловінські знижки. Є такий формат, як баннерна сліпота, коли ви показуєте рекламу в однаковому стилі, і клієнт вже просто на нього не реагує, тому що це ваш брендбук. Із-за того, що Геловін дає можливість різко поміняти оформлення, комунікацію, цю всю історію, і це чоловік розуміє, чому так відбувалося, для него это не является шоком, то вот поломать вот эту баннерную слепоту, обычно это приводит к более высоким результатам. Знижки знижками, та головне – то саме свято. Колись кельтське, тепер світове. Так, до прикладу, почали відзначати День всіх святих у Нью-Йорку. Щороку там проводять парад собак та їхніх господарів у химерних костюмах. У цьому році тварини були у вбраннях Малефісенти, Папи Римського та навіть коронавірусу. А це найбільший у світі геловінський парад. Його проводять вже 48-й рік поспіль, так само у Нью-Йорку. Кожного 31 жовтня люди у моторошних костюмах збираються у районі Грінвіч-Віллідж. Такий захід є єдиним великим нічним парадом у США. І це все на честь Геловіну. Скандинавський варіант святкування – це парад у Стокгольмі. Шведи на своєму заході поставили жорстку умову – мати святкове вбрання. У цьому році парад проведуть 6 листопада. Також у період Геловіну для себе можна відкрити абсолютно новий Париж – місто кохання та романтики. Там фестиваль проводять у музеї «Леманоїр де Парі». Організатори залучають справжніх акторів для перформансів у моторошних декораціях. І таке святкування можна застати протягом цілого місяця. В Україні свято Геловіну відзначають не так давно, але вже встигли його полюбити. Найбільш активно його святкує молодь. У нічних клубах вже традиційно в ніч з 31 жовтня на 1 листопада влаштовують тематичні вечірки з обов'язковим дрес-кодом. Однак ми радимо вам не забувати. На вулиці пандемія, тож носіть маски не тільки на Геловін, та будьте обережними. Нечисть може бути всюди. Ну що, ласощі чи пакості? Олександр Мельниченко, Дмитро Аліфанов, Андрій Гегеля, Олександр Раскевич, Євген Степанов, телеканал «Київ».